Заяву подала організація «Громадський контроль». Перший суд вона виграла, натомість міська влада подала апеляцію. Тепер вирішувати, хто правий, буде суд апеляційний. Громадський активіст Денис Селін запевняє, підвищення ціни на проїзд неправомірне та не враховує інтереси мешканців. Нас завіряли, що буде окреме обговорення по кожному маршруту їхньої вартості. Зараз у нас вийшло, що єдина ціна фактично на весь город, тобто 8 гривень, і логіки в цьому, ну, я не бачу, тому що різна длина маршрутів, різні складові. Активісти запевняють, розрахунки, на основі яких було проведене підвищення, не актуальні, а процедура реалізації рішення з порушеннями. Міська ж влада іншої думки. Підставою для його виконання є все одно зміна економічної діяльності перевізників, яка від них не залежить. На момент прийняття 7 гривень, вартість палива була 24 гривні. Так. На сьогоднішній день вона 27. Тарифи на проїзд у громадському транспорті мали підвищити ще торік. Тоді активісти виграли справу в адміністративному окружному суді. Рішення про здорожчання проїзду було визнане неправомірним, але міська влада подала апеляцію. До неї долучили ще два перевізники, однак несподівано вони відізвали її. Сьогодні, 14 січня, вони вирішили сказати, що вони відзив написали помилково. Тобто це досить дивна поведінка, і я вважаю, це тиск міської влади на перевізників, тому що ось такі дивні бажання одного і того ж директора міняти свою точку зору, ну, викликають питання протягом тижня, він туди-сюди коливається. За законодавством, письмовий відзив має бути поданий за 5 днів до засідання суду. Через порушення строків та неможливість учасників повноцінно ознайомитись з матеріалами справи, судове засідання перенесли на кінець січня. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».